Московські аеропорти вночі потерпали від повітряної тривоги. На болотах не спали, бо Собянін намагався відбиватися від атак БПЛА. Проте жителі Москви чомусь не вірять меру, що всі дрони були збиті. Ви на каналі «Сій час», мене звати Софія Кожевник. Зараз поговоримо про бавовну в російській столиці та на тимчасово окупованих територіях. Вночі на Московії було неспокійно. Мер столиці РФ Сергій Собянін заявив, що силами ППО на підльоті до Кремля в Истринському районі нібито було знищено безпілотник. За словами Собяніна, в попередньо постраждалих руйнувань немає, а на місці працюють екстрені служби. Але мешканці російської столиці чомусь не дуже вірять словам мера. Адже після так званих «хлопків» на півдні Москви помітили дивний стовп вогню. Что-то горит, причем сильно. А время почти полчетвертого. Проте кремлівська влада, як завжди, залишила наслідки атак безпілотників без коментарів. Ще раз наголосивши, що всі ворожі БПЛА були збиті. Залізна пташка добряче наполохала місцеву владу, адже 3 з 5 аеропортів столиці звернули килими. Вночі були закриті на прийом та виліт для літаків. До 4-ї години ранку головні російські аеропорти Внуково, Шереметьєво і Домодєдово зупинили свою роботу. Внаслідок цього щонайменше 24 авіарейси було затримано, а 8 і взагалі скасували. Нагадаю, що останнім часом атаки безпілотниками по Москві стали щоденною тенденцією. 6-й день поспіль дрони збивають або на підльоті до російської столиці, або вже у місті. До слова, як мінімум останні 3 дні БПЛА летіли приблизно з одного напрямку, а саме захід і північний захід. Але не тільки безпілотники не давали спокійно спати мешканцям столиці РФ. В підмосковному Нахабіно спалахнув лакофарбовий склад. Внаслідок пожежі у небо піднімався такий величезний стовп диму, що його було видно з різних куточків Москви. Російське МЧС повідомило, що внаслідок пожежі в будівельному магазині ніхто не постраждав і що вогонь локалізували на 750 квадратних метрів. Цвіла бавовна сьогодні і в тимчасово окупованому Мелітополі. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Цитую. Сьогодні на світанку знову мелітопольці на півночі міста зі сторони Токмаку чули вибухи. Спочатку вдалині о 4:30, потім ближче і гучніше після 5:00 і знову вдалині після 6:00. А за словами мера, вибухи почалися ще вчора по обіді. А за словами мешканців, ще в день північній частині Мелітополя та навколишніх населених пунктах Терпіння, Константинівки, Мирного та Вознесенки повідомляли про потужні вибухи з боку Токмака. Місцева окупаційна влада, щоправда, цю інформацію ніяк не коментувала. А хто, на вашу думку, спричиняє звуки хлопків під Мелітополем? Пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові випуски. А я ж би нагадаю, що ми вже розповідали про бавовну в ще одному окупованому місті, а саме Нова Каховка. Не перемикайтеся, щоб дізнатися усі подробиці вже за хвилину. У Криму паніка серед росіян. На півострові повідомляють про повторну висадку українських військових. Наші розвідники оприлюднили фрагмент аудіоперехоплення, яке красномовно передасть настрої проросійських колаборантів. Готові дивитися? Всі подробиці просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, російські окупанти розповідають про нібито повторну висадку українських військових у тимчасово окупованому Криму. Там загарбники стривожено інформують. Буцімто наших воїнів бачили у західній частині півострова поблизу озера Донузлав.
У радіоперехопленні, здобутому воєнними розвідниками України, російський окупант розповідає, що йдеться про населений пункт Новоозерне. Для розвідки агресори зібралися навіть піднімати дрони. Про це свідчить нове перехоплення Головного управління розвідки Міноборони України. Почуємо, що кажуть армійці Путіна. Так, інформація з Новоозерного висадка десанта, як вчора на Валенівці. Всіх в ружьё, кого є квадрокоптери, вирішили підняти квадрокоптери з согласуванням з ракетосами, з сусідами, з усіми, хто їх може збити. Ведемо розвідку, при нападінні відражаємо. Всі поняли, там 7-6, 7-7 маяк. Так що ж насправді, невже наші герої повторили свою унікальну операцію? Зацитую повідомлення, яке з'явилося на офіційному ресурсі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Власне, відомство може констатувати, що підрозділи російської окупаційної армії мають проблеми з психологічною стійкістю та зі злагодженістю, пишуть у відомстві. Я нагадаю, напередодні ЗМІ повідомили про те, що українським розвідникам спільно з бійцями військово-морських сил вдалося висадитися на Кримському півострові. У результаті битви за участю плавальних засобів та авіації наші герої, наші воїни завдали ворогу значних втрат та у Криму поставили український синьо-жовтий прапор. Як це було, пропоную побачити за кілька миттєвостей, але ще додам про таке. У тимчасово окупованій Новій Каховці на Херсонщині щось прилетіло. Тамтешні спільноти міста пишуть, що було чутно потужний вибух, а потім в небо почав здійматися дим. Відповідні фото публікують у соцмережах. Поки більше подробиць немає, тому ми будемо разом з вами чекати на офіційні відомості від нашого командування. Аби нічого не пропустити, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас», тисніть на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і бачити оновлення одним із перших. Також вам нагадаю про важливість ваших вподобайок та коментарів. Чекаю вас під відео.